Так, всім доброго дня. Я думаю, що можна, в принципі, починати роботу нашої секції. Все буде відбуватися згідно регламенту. По 10 хвилин доклад і по 3 хвилини питання. Тож, спочатку в нас йде Поліщук Кирило Володимирович з Національного аерокосмічного університету імені Жуковського, Харківський авіаційний інститут з темою розробка підходу щодо порівняльного аналізу AI-інструментів в сфері дизайну цифрових додатків. Ви готові? Так, добрий вечір всім. Я готовий. Зараз пошарю свій екран. Добре. Я сподіваюся, що ви бачите мій екран. І я можу починати. Так, всім добрий вечір. Мене звуть Кирило. Кирило Поліщук. І я сьогодні хочу поділитися з вами досвідом аналізу доступних на ринку, в світовому ринку застосунків, які можна використовувати в рамках дистриб'ютизації роботи дизайнера. Тобто, якщо бути більш детальним, хочу поговорити трошки про ціль вибору таких застосунків. На даний момент в комерційній розробці є велика проблема з тим, що роботи дизайнерів і наступна робота розробників між собою дуже погано поєднані. І, власне, на даний момент існує декілька класів застосунків, які призвані вирішувати це напряму чи якимось косвеним варіантом. Але здебільшого вони використовують штучний інтелект всередині. І от хотілося би поділитися досвідом, як, власне, проходив вибір таких застосунків, як аналізувалась якість вихідних даних, і які наступні кроки можливі в алгоритмі підбору подібних застосунків. Тобто тут на екрані зараз бачите приклад застосунку. Це дизайн, зроблений спеціально для тестування. Він не є реальним застосунком. А з правої сторони ви бачите так званий JSON токен, це дизайн токен. Це уніфікована форма представлення елементів дизайну, таких як кольори, відстані, розміри, шрифти, які потім можна буде використовувати в подальшій вже технічній розробці і конвертувати це в артефакти розробників, чи, наприклад, кастомізувати під конкретний випадок, наприклад, кастомізації для якогось окремого клієнта. Спочатку, в принципі, можна розбити застосунки за функціональністю. Я буду вести свою розмову в розрізі трьох застосунків, і в кінці ми поміряємо продуктивність одного з них. Тобто, після невеличкого ресерчу ми виявили, що існують три досить таких підходящих для нас застосунків, і розбили їх за функціональністю. Тобто, перший, як ви бачите, RunAway ML, це широка платформа з використання машин лернінгу всередині. Вона дозволяє генерувати зображення і, в принципі, вести роботу з графічними вхідними даними. Sketch2React – це набір застосунків, плагінів для інструментарія дизайнерів, який призваний в першу чергу теж конвертувати дані в якісь розробницькі артефакти. Нещодавно в них з'явилася конвертація прямо в дизайн токени, про що я казав раніше. Є ще можливість конвертувати в конкретні артефакти, наприклад, вже React, чи якісь інші бібліотеки чи фреймворки. Фреймер – це взагалі інструмент дизайнера, який теж всередині дозволяє використовувати AI для подальшої конвертації в артефакти. В цілому, всі ці додатки видають дуже високу якість вихідних результатів. Що саме головне тут треба зазначити, ще це те, що AI може бути
не результат, вихідний результат AI може бути не схожим на те, що зазвичай малюється руками, тобто в вихід дизайнера. Це дуже важливий аспект того, що треба звернути. На що треба звернути увагу, і як ви бачите, от Sketch to React і RenovMLL показували високу деталізацію, Premiere насправді при конвертації показав не найбільшу, і це відтекло цей варіант від вибору. Наступним елементом вибору це сумісність та інтеграція, наскільки ці застосунки можуть інтегруватися з наявними системами. Тобто ідея була в тому, щоб зробити безперервним потік роботи від дизайнера до розробника, і можна було це автоматизувати, інтегрувати з тими інструментаріями, які вже є наявні на ринку. Оскільки RenovMLL це, наприклад, це відкрита платформа, тому це треба було інтегрувати за рахунок API. Sketch to React це вже готовий набір плагінів, які можуть під'єднатися до вже із відомих і дуже популярних елементів застосунків, таких як Sketch, Figma і так далі. Фреймери, в принципі, є інструментарієм для дизайну. Немаловажним аспектом всього цього було це вартість подібних систем. RenovMLL безкоштовний до невеликої кількості зображень. Це достатньо для того, щоб зробити якийсь proof of concept, але комерційна розробка потребує набагато більше генерації зображень проробки, тому зверху 25 зображень це вже ціна суттєво росте. Sketch to React обмежено безкоштовне, тобто є різні варіанти вибору, різні плагіни, десь вони платні, десь ні, в залежності від поставленої задачі. Та задача, яка стоїть перед нами, це безкоштовно. Ну і фреймер, він як інструментарій, в принципі, платний. Тобто тут, поки на цьому етапі, я підведу, що ця інформація була взята, це був проведений ресерч, на кожному етапі ми зробили якусь зводну таблицю до застосунків, які ми знаходили, і просто вже по кроку відсікали, які застосунки підходять під нас, які застосунки не підходять під нас. На вхідними даними було проаналізовано дуже багато, близько 15 застосунків, як повноцінних інструментаріїв, так і бібліотек чи консольних застосунків, які можна було би просто інтегрувати. Надалі постає питання, а як же взагалі порахувати, наскільки якісний цей продукт. І тут, оскільки ми говоримо про AI, оскільки ці застосунки використовують штучний інтелект всередині для проробки і конвертації зображень, ми можемо взяти основні елементи, а метрики, якими вимірюється точність моделі штучного інтелекту. Тобто, власне, перший пункт – це точність, це порівняння так званих true positive, true negative результатів, тобто вибірки після прогону якогось набору даних, скільки елементів було пропрацьовано правильно, які були працьовані неправильно, які були false positive, тобто працьовані як треба, але насправді ви їх не було вибрати. Ну і так далі. На жаль, по-перше, ці дані дуже складно знайти в відкритих джерелах. Ці метрики, я так розумію, не дуже популярні з точки зору розповсюдження виробниками, тому що вони напряму показують якість їх застосунку. Але якщо вони є, наприклад, accuracy може бути маніпулятивним, тому що якщо у нас true positive і true negative будуть кардинально відрізнятися, точність може бути більше 90%, але з точки зору маркетингу це дуже красиве число і дуже показує систему як надійно і якісно, але насправді в реальних кейсах це може бути помилковою цифрою, бо реальні результати будуть кардинально відрізнятися. F1 score – це метрика ефективності. Вона складається насправді з тих самих же ж набору даних true positive, true negative і так далі. Її задача більш детально показати граничне
показати коефіцієнт якості і продуктивності власне моделі. Тобто, зараз поговоримо про те, що яким чином ми тестували ці системи. Для прикладу, я візьму Sketch2React застосунок. В нього є плагін для Figma, який перетворює в графічні елементи в дизайн токени. Вхідними даними для нас була Figma Community, в них є дуже велика кількість брендбуків, це різноманітні графічні матеріали, які наповнені прикладами кольорів, текстів і тоді іншого, шрифтів, наприклад, які якраз призвані для того, щоб формувати подальше розуміння, з якими дизайн-токенами треба працювати. Всі ці елементи абсолютно безкоштовні і відкриті, тому ніякої проблеми з доступом, оплатою, правовими аспектами не було. Ми взяли 15 дизайн-систем, приблизно в кожній є 20 компонентів. От конкретний компонент – це, наприклад, характеристика текста, характеристика кольору кнопки, характеристика відстані між елементами і так далі. Тобто в сумі ми маємо виборку з 300 компонентів, які мають бути представлені у вихідному JSON-об'єкті. Умовно, всі ці прогони були розбиті так, true positive. Це якщо елемент є в дизайн-системі і є в виборці, яку генерує система. Як false positive, її немає в дизайн-системі, але вона була згенерована і викладена в вихідні дані в JSON. Якщо в нас false negative, це значить, що в нас в системі була, а в вихідних даних вона не попала. Це найбільш серйозні такі елементи, це true positive і false negative, бо це принципово важливі для власне розуміння якості роботи системи. True negative – це залишковий показник, тобто який рахується не було в дизайн-системі і не було в вихідних даних. Тобто на цьому, як тут по розрахунках ви бачите, що precision і recall у нас формувалися, і на виході ми маємо F1 score 0.71. Тобто всі характеристики, які зустрічаються в інших роботах, в прогонах систем, показують, що вище 0.7 коефіцієнт показує гарну роботу системи. Звісно, що коефіцієнт 99 приближений до максимально ідеального, але дуже рідко, коли такі системи зустрічаються. От. Що ж, по заключенню можу сказати. На жаль, метрики є не репрезентативними ті, що публікуються в інтернеті чи в характеристиках системи, але оскільки ми знаємо, що є такі речі, як F1 score чи accuracy, ми можемо провести самостійний аналіз. Майже всі системи, які попадали нам до опробування, вони мали безкоштовний тестовий період, тому власне розуміння і доказ, підходить ця система чи ні, можна провести без зайвих витрат. Власний набір даних – це має бути 20-30 специфічних вхідних елементів. Тобто, наприклад, у даному випадку я кажу про брендбуки. Вони мають дуже різноманітне і графічне представлення, що робить їх складними, насправді, для дизайн-систем як такових, щоб розпізнати не дизайн систем, а процесінгових машин для того, щоб витягнути з них інформацію. З подальших кроків це є можливість автоматизації подібних метрик. Це коли у нас ми вже застосовуємо чи якісь готові застосунки, наприклад, TensorFlow метрик чи бібліотеки, і вони дозволяють нам проганяти і формувати заключення не тільки по one score і accuracy, а ще й по декільком іншим статистичним
характеристикам, які дуже складно рахувати руками, але, в принципі, за рахунок вже автоматизації цього процесу, це можливо. Тут, звісно, постає питання в тому, що чи є сенс в тому, щоб автоматизувати перевірку автоматизованої системи, але як можливість, оскільки ми беремо за основу перевірку, статистичну перевірку, власне, моделі AI, це зробити можна. Що ж, мабуть, на даному етапі це все. Дуже вам дякую за вашу увагу. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, задавайте. Дякую за чудову доповідь. Чи є в когось запитання? Так, прошу. Дякую, Кирило Володимировичу, за вашу цікаву доповідь. Я, на жаль, не зміг послухати вашу доповідь на конференції в Афінах, так, але мені здається, що сьогоднішня доповідь вона перекликається за тематикою з цією. І моє питання таке. До речі, я хотів би сказати, що Кирило отримав Award за кращу доповідь. Це було дуже круто. От. Моє питання таке, фактично це перша позиція ваших висновків, де ви, ну фактично ви там слово, термін стосовно метрик такий використали як маніпулятивність, так? Фактично тут я розумію, що йдеться про певну суб'єктивність або певну неповноту або певну неортогональність метрики. Це взагалі дуже важливе питання, дуже важливе, оскільки ми розуміємо, от наскільки якісні метрики, настільки вони і ну настільки ми якісно і оцінюємо той чи інший варіант. От все ж таки ваша думка стосовно того, як забезпечити оцю якість саме метрик самих. Йдеться тут, я розумію, про повноту, правильно? Про детальність і про, можливо, непротиріччя цих метрик між собою. Ну, це так, я наспіх говорю, а от саме це питання вам адресую. Будь ласка. Так, да, я зрозумів питання, дякую. Це дуже важливий аспект. Метрики, якими оперують, наприклад, розробники застосунків, вони часто дуже завишені, от як я казав про accuracy, так і б специфічні для якоїсь виборки. Завищення вони не тому, що це робили з злого умисла. Ні, насправді вони є такими, але для дуже специфічної виборки даних. Оскільки ми кажемо про штучний інтелект і взагалі графічний матеріал як таковий, що використовується на вході, дуже важливо мати той набір даних, на якому ми будемо формувати цю метрику, який максимально схожий на те, що буде використовуватися в подальшому. Тобто, про що я кажу? Наприклад, в цьому випадку, про який я розповідаю, вхідними даними були реально розроблені людьми брендбуки, відкриті в доступі, максимально різноманітні, і система показала, що працюючи з таким набором даних, ми отримаємо досить якісний результат. Можливо, не найкращий, але досить якісний. Цього досить достатньо для того, щоб робити автоматизацію, щонайменше в якомусь коефіцієнті спростити роботу, прибрати саме ручний труд. Метрики, які показують розробники, які ми можемо зустріти просто в якихось роботах, ресерчах в інтернеті чи в інших публікаціях, вони теж зазвичай не вказують, що було вхідними, що було на вході. І умовно, якщо ми беремо графічний матеріал, який собою представляє декілька різнокольорових квадратів, які досить просто кластеризувати, які просто виділити, бо вони контрастні. Звісно, штучний інтелект покаже дуже високу ефективність в цьому плані. Я зустрічав, поки готувався і взагалі проводив цей ресерч, багато хто ссилається на те, що метрики в публіковані в інтернеті чи в доступних
опублікованих на загал, не є репрезентативними. Тобто люди довіряли їм, використовували, а результат був набагато нижчий, ніж очікувалося. Тому на даний момент головним посилом, головною відповіддю на ваше питання є це робити перевірку самостійно. Тобто формувати датасети, формувати прогони, отримувати метрики. Другим пунктом відповіді є довіряти тільки тим джерелам, які вказують, що було враховано на вході, може навіть з якимись прикладами. Якщо не збігаються дані, у нас є просто якась цифра, цієї цифри недостатньо. І полягатися на неї, покладатися на неї і казати, що у нас буде такий самий результат, досить неуважно. От. Я сподіваюся, що я відповів на ваше питання. В цілому, перепрошую, в цілому, да, гарним тоном, мені здається, це є формувати практику, публікувати метрики з всіми даними, не тільки вихідні, а й вхідні теж, і може навіть процесні якісь, бо зараз зустрічаються, поскольку дуже молода отрасль, дуже молода технологія, скажімо так, прийшедша в загал, потребує ще культури викладки цих даних. Ось я от на такому завершу свою відповідь. Дякую за вашу відповідь. Мені здається, оця друга ваша рекомендація. Перша, вона більш така на індивідуалізацію, так, довіряй тільки собі. Але а друга, от вона є, мені здається, дуже конструктивною, оскільки дійсно. Для того, щоб довіряти значенню, ми маємо довіряти тим значенням, на підставі яких це значення було отримано. Перепрошую за тавтологію. Тож, дійсно, це так. І друге моє питання таке. От, ну, коли ми говоримо про штучний інтелект, ми проводили таке дослідження, там понад 150 різних характеристик було на вході, відібрали там десь 40, і це також дуже багато. От одна із специфічних характеристик штучного інтелекту – це етичність. Так, ну там стосовно Transformer-CNS, там все зрозуміло. Так, і ми саме про це зараз говорили. Там explainability – це також зрозуміло. Тоді, коли ми кажемо, треба і просліджувати зв'язок вхідних даних і значення метрики. Так, а от аспект етичності в вашій задачі, він якось має місце чи ні? Ну, в нас немає інформації сенситивного характеру. Це просто штучний інтелект в даному випадку дозволяє автоматизувати процес ручного труда, тобто витягування даних, різноманітних даних з графічних елементів. Постає питання скоріш не етичного, а безпекового характеру, бо багато матеріалів, якщо ми кажемо про комерційну розробку, мають бути не засекречені, а щонайменше не опубліковані. Але це питання privacy, так, скоріше, так? Да. Як пряме питання етичного характеру, тут я не бачу проблем з цим. Тому що публікування це технічний момент, тобто вся інформація, яку ми відправляємо в AI і отримуємо з AI, вона так чи інакше існує, до неї мають доступ багато людей, вона верифікується на початку, вона верифікується в кінці роботи. Тобто тут немає місця того, щоб якісь сенситивні дані, які можуть бути переварені AI, були би на нього відправлені в нього. Ось тут. Дякую. Дякую вам за запитання. Чи є ще в когось запитання? Так, прошу. Дякую за доповідь, Кирило. Дивіться, у мене таке питання. Коль у нас конференція пов'язана з безпекою, то таке питання. Як ви враховуєте аспекти кібербезпеки при виборі та використанні AI-інструментів у дизайні? Насправді дуже важко відповісти на це запитання
бо так чи інакше в нас інформація, яка відправляється на AI, вона відправляється в невідомому напрямку умовно. Єдине, що є непоганим, скажімо так, в цьому справі, що більшість інформації, яку ми відправляємо, не є сенситивною з точки зору бізнесу. Вона може бути приватною з точки зору комунікації, все інше, але здебільшого, оскільки я кажу, наприклад, про брендбуки, які ми використовували для аналізу, вони є в публічному доступі. Тобто отримання цих публікація цих брендбуків, публікація цих даних не є в ніякому плані безпековою характеристикою. Ось. Що стосовно глобального моменту цього питання, знаю, що з комерційного досвіду заборонено використання подібних систем, бо це потенційна небезпека, бо невідомо, які дані, невідомо в якому напрямку дані відправляються, що з ними відбувається, і де вони можуть бути, навіть не знаючи цього, використані в даних, що штучний інтелект видасть. Що стосується, наприклад, використання готового застосунку, чи використання вже готових, використання якихось фреймворків і створення власних моделей, це ніяким чином теж не вирішує ці подобні проблеми, бо поки всі всі ресурси, які виконують власне цей комп'ютінг, не знаходяться в нашому контролі, ця проблема буде продовжити виникати, і жоден вендор цих систем не може гарантувати безпеку. Тобто, я про що кажу? Я кажу про те, що система може денінімізувати, скажімо так, чи видати дані, які дуже сенситивні, іншому користувачу, бо просто вони попадуть під виборку. Це буде її prediction. Для неї на даний момент для систем штучного інтелекту не існує такого розуміння, як приватні дані. Це, мабуть, дуже гарний момент на те, щоб взагалі задатися питанням, чи вміє штучний інтелект тримати щось в секреті. От, на даний момент я не зустрічав систем, які би про це говорили, скажімо так, розробники систем казали би про це вголос. Тому комерційна розробка забороняє використання подібних систем, якщо дані сенситивні. Але в розрізі досвіду, який я кажу, ці дані не є сенситивними, бо вони і так публічні. От. Я думаю, що сподіваюся, що я відповів на ваше питання. Добре, дякую. І у мене таке ще виникло запитання. Дивіться, як для дизайнерів або розробників цифрових додатків ваші результати можуть допомогти в майбутньому, або як вони, в принципі, допоможуть або впливати будуть на розробників та дизайнерів? Да, дякую за запитання. В принципі, проблема, яку я тут описав, власне, яка вирішувалася, вона прийшла з світу комерційної розробки. Це є конкретна проблема, тому що між дизайнерами, між розробниками існує відстань, бо результати дизайнерів ніяким чином не перетворюються в роботу розробників. Ну, не допомагають розробникам взяти, перепрошую, не перетворюються в артефакти, які би могли розробники вже використовувати. Подібна система має щонайменше прибрати цю дистанцію, щонайменше зменшити і пришвидшити, власне, комерційну розробку. В один з моментів, яких ця проблема дуже сильно відчувається, це коли в нас розробка відбувається для так званих white labeling додатків. Тобто, коли ми робимо застосунок, який в подальшому може бути кастомізований чи
розукрашений, скажімо так, в кольори кінцевого бенефіціару, кінцевого клієнта. В цьому, коли ми робимо такий додаток, є проблема в тому, що дизайнер перемальовує, робить свою нову свою новий дизайн, і коли розробники його отримують, їм доводиться починати майже з нуля, бо їм знов доводиться йти робити, змінювати стиль в додатки та інше. Власне ж, чому я кажу про дизайн того окіна, наприклад, і всі ці речі, це всі ці технології, всі ці підходи, вони призвані для того, щоб завтоматизувати ці речі. І тобто спростити, зменшити час, необхідний на розробку, на інтеграцію роботи дизайнера в роботу девелопера. Ось, власне, а зменшення часу – це зменшення витрат. Власне, в цьому і є основний бенефіт, профіт, користь всього цього. Добре, дякую, я зрозумів. У мене більше питань нема. Дякую вам. Я думаю, що дуже багато запитань було задано спікеру, і дуже цікава тема. Дякую за доповідь. Тому ми можемо переходити до наступного спікера. Дякую вам. І вам дякую. Мільохін Максим Ігорович присутній на зустрічі? Угу. Немов Микита Русланович присутній? Так, мене чутно? Так, так, вас чутно. Добре. Добре, тоді. Зараз завантажу. Так, до доповіді запрошується Немов Микита Русланович з Національного аерокосмічного університету імені Жуковського, Харківський авіаційний інститут, з темою особливості забезпечення надійності архітектури АВС. Зараз. Так. Зараз. Так. Сподіваюсь, все бачите, транслюється. Рад бачити усіх на конференції. Сьогодні я готовий вам представити тему, яка в цілому дуже розповсюджена серед хмарових архітекторів, і також цілком достатньо часто розповсюджена серед розробників, які використовують хмарні технології. Тому сьогодні буду розказувати про особливості забезпечення надійності та доступності архітектури для рішень в Amazon веб-сервісах. Так, актуальність. Через глобальний інтерес до хмарних сервісів та тих зрушень, які вони спричиняють у різних секторах, AWS відіграє все більш важливу роль у галузі хмарних послуг, приносячи значні прибутки Amazon. З моменту запуску у 2006 році дохід AWS зростав, перевищивши близько 80 мільярдів доларів у 2022 році. AWS надає величезну кількість сервісів і функцій для отримання готових бізнес-рішень від інфраструктурних технологій, таких як хмарні обчислення, от, наприклад, Amazon Elastic Cloud сервіс, сховища, наприклад, як S3, бази даних, як, наприклад, RDS або Relational Database Service, і також машинне навчання та штучного інтелекту, а також інтернету речей, забезпечуючи високу доступність і надійність. Доступність вказує на забезпечення можливості користувачам отримувати доступ до інформації чи сервісів у будь-який час та з будь-якого місця. А надійність, в свою чергу, визначається здатністю системи чи сервісу функціонувати без збоїв та витрати часу. У зв'язку з цим виникає необхідність дослідження особливостей та стратегії забезпечення надійності та доступності в середовищі AWS. Мета. Метою даної роботи є розгляд основних аспектів та особливостей, що визначають надійність архітектури AWS.
Доступність і запит до сайтів або серверів не завжди може бути задоволені, оскільки зміни для інфраструктури можуть бути не гнучкими і швидкими при ручному налаштуванні. А при виході хоч одного сервера архітектура може стати повністю цілком неспрацездатною. Дослідження спрямоване на аспекти, які дозволяють AWS забезпечити доступність та цілісність даних. Перше, це можна поговорити, наприклад, про зв'язку auto-scaling з application load balancer. Що це таке? При проєктуванні інфраструктури важливо уникати єдиних точок відмови, де відмова одного елемента може призвести до повної недоступності системи. Сервіси, такі як Amazon Autoscaling та Amazon Application Load Balancer, забезпечують доступність та надійність інфраструктури. Autoscaling є собою автоматизований процес регулювання розміру інфраструктури, який дозволяє автоматично збільшувати або зменшувати обсяг ресурсів в залежності від поточного навантаження системи для оптимізації витрат і наявності тільки необхідної обчислювальної потужності. А балансувальник навантаження Amazon Application Load Balancer дозволяє з'єднати між собою різні групи серверів між собою. Load balancer є технікою розподілу навантаження між різними компонентами системи, щоб забезпечити оптимальний розподіл ресурсів і покращити ефективність роботи системи, уникаючи перенавантажень та забезпечити надійність. Тут використовується загальний підхід, до обчислюваних потужностей у хмарних провайдерах Design services, not servers, де сервер – це одноразовий витратний ресурс. Тобто, найкраща практика, коли сервери не повинні зберігати собі важливі дані. Для них важливо налаштувати розгортку програми або утиліти для нового хмарного сервера і відновлення функціоналу, якщо, наприклад, він стане недоступний чи на ньому буде помилка. Для надійності баз даних сервісу Relational Database Service використовується снапшот. Це знімок бази даних, який фіксує стан даних в конкретний момент часу, що дозволяє відновлювати базу даних до певного стану в разі втрати даних чи виникнення інших проблем. Ось тут, наприклад, на малюнку я вказав, що, наприклад, бізнесу важливо зберігати дані про своїх користувачів, і вони, наприклад, роблять бекап своєї бази даних через снапшот. Кожної п'ятниці, коли увечері, коли вже підприємство або фірма перестає працювати, і це дуже розповсюджена практика. Також Amazon RDS надає можливість використовувати репліки для забезпечення доступності. Репліка копіює оновлення з основного екземпляру бази даних, і при відмові основного сервера запити автоматично переадресуються до репліки, забезпечуючи безперервну роботу системи. І так, у разі повної відмови інфраструктури її можна цілком відновити у спосіб Infrastructure as a Code. Тобто, описуючи інфраструктуру, щоб її компоненти автоматично і швидко були перестворені, чи навпаки, були вивільними для оптимізації затрат або витрат. Для цього використовується сервіс Amazon CloudFormation, що дозволяє описувати інфраструктуру у вигляді коду та автоматично створювати та управляти ресурсами AWS. Під кінець хочу сказати, що ці практики дозволяють бути інфраструктури не тільки надійною та гнучкою, а й більш оптимальною у витратах. Ці особливості включені для інших хмарних провайдерів, як Azure або Google Cloud, використовуючи їх аналоги сервісів AWS. Доступність і надійність відіграють ключову роль, оскільки можуть вплинути на досвід користувача при використанні вашого додатка в бізнес-цілях. Це все. Дякую за увагу. Прошу задати питання. Дякую за чудову доповідь. Чи є в когось запитання? Так, прошу. Дякую за доповідь. Дивіться, таке перше запитання. Які стратегії відновлення після збою використовують, наприклад, для забезпечення високої доступності та надійності систем в побудованих
на АВС? Угу. Ну, наприклад, з мого досвіду, як я сказав, перше, що на пам'яті, це використовувати сервери як одноразовий ресурс. Тобто, наприклад, в нас, наприклад, є якийсь там бекенд, і, наприклад, там потім на ці... У нас є багато з бекендом серверів, і потім на них розподіляється трафік з помощю лоуд-балансника. В цю чергу, наприклад, якщо в нас цей додаток перестає на сервері правильно працювати, або сам сервер, ну, в ньому щось не так, в ньому виникла помилка, то використовуються health check-и. Тобто відправляється, наприклад, кожні 10 секунд запити за адресою цього бекенд-сервера на кожний. І якщо, наприклад, відповідь сервера була незадовільна, то load balancer, application load balancer, він не дозволяє на цей сервер відсилати запити і говорить іншому сервісу, якому я сказав, application load balancer, що цей сервер потрібно знищити, віртуальний сервер, і створити в новий. Потім треба правильно зробити розгортку програми. Це загалом пишеться автоматично. Можна задати при створенні нового сервера, щоб там виконувався, наприклад, bash скрипт, тобто щоб там встановилися потрібні утиліти, сам, так сказати, бекет сервер, і потім вже application load balancer бере, відстежує новий сервер та, так сказати, цю систему під'єднує. Ось. Дуже добре, розповсюдження. Дякую, добре, я зрозумів. Дивіться, наступне таке у мене питання. Як важливо імплементувати резервне копіювання та реплікацію даних у структурі АВС для забезпечення надійності системи? Що ви маєте на увазі імплементувати? Імплементувати? Так. Да. Ну, добре, дивіться, я перефразую іншими. Так. Як важливо робити резервне копіювання, де його потрібно, я зрозумів. Храніть сховище і так далі. Я зрозумів вас. Дивіться, у Amazon архітектура, там є кожен регіон, там, наприклад, Німеччина, Японія, Штати, і це називається регіони. І у кожному такому регіоні є декілька availability зони. Тобто, представте, що, наприклад, є там регіон Німеччина, Франкфурт, і, наприклад, там є, так сказати, кожна availability зона – це окремі сервери, які знаходяться в різних географічних точках, но біля у Німеччині. Тобто, наприклад, якщо десь буде землетрус або річка там витече, то сервери можуть там не працювати. Тому є така практика, як я казав, з реплікою. Вона можна створити дві репліки або три, все залежить від того, скільки у вас грошей. І, наприклад, хранити, завдати, що, наприклад, в цій availability zone буде знаходитися одна репліка, а в іншій, звісно, інша знаходитися. І як це працює? Наприклад, щось сталося, в нас одна репліка вийшла, наша головна база даних вийшла з ладу, і весь час, поки вона працювала, вона записувала синхронно свої дані на іншу репліку. І коли вона, так сказати, ламається, вона відключається, знищується, а репліка становиться, так сказати, головною базою, новою main базою даною. І в цей час створюється в іншій availability zone новий сервер з базою даною. Отак. Ще є інші підходи, але вони забезпечують більшу доступність, а не цілісність. Так, слухаю, В'ячеслав Сергійович. Ну, якщо Георгій Андрійович вже немає запитань, то тоді я хотів би задати.
Так. Дякую за вашу доповідь. Ну, тематика дуже цікава для мене. Я знаю. Я впродовж того, що спитав Георгій Андрійович, скажу, питання моє таке. Його питання, ваші відповіді більше стосувалися питання disaster recovery, тобто катастрофа стійкості, правильно? І отаке глобальна розподіленість, вона це саме і забезпечує. Дійсно, так. Надійність не тільки обладнання певного програму. Це я сказав тільки про так. Надійність, а ще є і аспект доступності з репліками. Ні, так. Ну, але я все ж таки саме в цілому це питання стосувалося надійності, доступності. Тут є, правда, ще питання в термінологічному, в чому різниця, але суть не, моє питання не про це. Моє питання про таку річ, яка є супроводжуючою до технології реплікації, це питання узгодженості, актуальності даних. Оскільки тут чим бази глобально більш розподілені, чим більшими об'ємами ми реплікуємо, тим скоріше вони старіють. Так? І тоді виникає саме оце питання узгодженості. Так, я зрозумію, про що. Відома КЕП теорема, так, ну, саме про це. То, будь ласка, що ви скажете? Які нові рішення тут в АВС пропонуються? Так, я знаю, про що ви говорите. Наприклад, я зараз говорив про надійність, а є ще, наприклад, репліки для доступності. Тобто, коли в нас є окремо репліки для читання і окрема репліка для запису. І, наприклад, абсолютно, так. І коли, наприклад, користувач свої вносить дані, вони йдуть на головну базу даних для запису і може не встигнути дані, які для читання, скинутися на резервну базу, і можуть там бути старі дані. Це реалізовано програмно. Є спеціальні налаштування, які дозволяють повністю синхронізувати дані між реплікою та основною базою даних. Це трішки більше вимагає часу, але це працює. От. Це так. Так, говоріть, що хотіли. Так, я вас слухаю. Да. Дякую. Я з вами погоджую, що це, ну, те, що ми враховуємо запис і щитування, це, ну, так трошечки зменшує напругу оцих ризиків неузгодженості або старіння даних. Так, для інформації хочу сказати, що у нас на кафедрі, не знаю, можливо, ви знаєте або ні, Карпенко Андрій Сергійович, він сам практикує давно вже в IT-індустрії, він закінчив дисертацію доктора філософії якраз по питанням, пов'язаним з розглядом кібербезпеки і узгодженості даних глобально розподілених базах даних. І доволі велику кількість експериментів проведено, є високорівні публікації, то я вам, якщо це цікаво і ви хочете робити теж свої проекти і магістерську роботу, і то можна з цими результатами теж познайомитися, поспілкуватися з ним. Взагалі, мені здається, це дуже цікава тематика, оскільки тут поєднується не тільки надійність, не тільки безпека, ну, кібербезпека, але й бачите і аспекти структурного просторового навіть резервування і старіння даних. Це ну, доволі цікавий аспект. Ну і ще одне питання все ж таки. Я задаю його завжди, коли спілкуюсь з фахівцями в галузі надання хмарних послуг, і є питання accessibility, доступності, так, і зазвичай різні компанії на кшталт AWS, вони там обіцяють 3-5 дев'яток після коми, так, з точки зору доступності. От ваша думка, наскільки цим даним можна довіряти і як забезпечити їх об'єктивність? Дякую. Дуже гарне питання. Ну, насправді, доволі складно перевіряти. Наприклад, дуже часто цю тему затрагують, коли ми говоримо про S3 Bucket, там є різні дані,
І, наприклад, для цих даних, які ми зберігаємо, можна встановити тип, так сказати, хранення. Тобто деякі типи, вони хранення, вони дозволяють більш швидше отримувати ці дані з сховища, а деякі більш медленні. І тут все залежить від заліза, на якому вони знаходяться. Тобто є як сказати, чим, так сказати, старіше залізо і дешевіше, тим менше дев'яток. А чим... Ні, воно... це зрозуміло, це так. Зрозуміло, але ж і тут от, коли ви відповідали, я думав, ви будете казати ще про пріоритетність даних, так, і оскільки ж доступність, вона не може бути сірою до всіх даних, правильно, вона так. Ще це має враховувати, так, але моє питання, воно, ну, я б сказав, трошки провокаційне, тому що дійсно, коли я чую про 5 дев'яток, це що означає? Це означає те, що впродовж року система буде надавати послуги впродовж хвилин. Так? Хвилин. Ну, ми розуміємо, наскільки це неможливо. Так, так? Це дуже довго перевіряти потрібно так. Об'єкт. Тому тут от теж є в нас розробки, які дозволяють просто зробити більш достовірними ці цифри, і це не дуже складно насправді. Тому це дуже перспективне питання, оскільки це питання також трансворсінес, правда? Тобто наскільки ми маємо довіряти тим послугам, які нам надають, як, ну, з одного боку, як користувачі, з іншого боку, як фахівці, які в тому мають розумітися і, так би мовити, стояти за істину. Дякую за вашу доповідь, за ваші відповіді. Дякую. Так, ну, якщо ще більше запитань нема, то я б хотіла ще два запитання задати спікеру, якщо можна. Так. Добре. Як ви оцінюєте важливість регулярного навчання та оновлення персоналу для ефективного використання АВС та його інструментів для забезпечення надійності? О, це питання дуже цікаво, в залежності від того, що себе представляє цей персонал. Це розробник або хмарний архітектор. Наприклад, якщо ми говоримо про розробників, є спеціальні тули, кіти, як AWS тулкіти, для кожної мови програмування. Тобто деякі розробники можуть не здогадуватися, що можуть бути спеціальні сервіси, не дуже дорогі і дуже гнучкі. Тому, на мою думку, так сказати, хмарним архітекторам треба з першу чергу обов'язково говорити з проджект-менеджером та розробниками, які є варіанти по стоїмості і можливостям. Якщо ми говоримо про, так сказати, про хмарних архітекторів, то вони постійно вчаться, але, так сказати, найбільш розповсюдженіший варіант, вони мають проходити сертифікацію. Є різні сертифікації кожного клауд-провайдера. Тобто там розповідається про зміну сервісів, які з'явилися, які вже, як їх використовувати більш доцільно. А також є більш, як сказати, продвинуті сертифікації. Наприклад, якщо спочатку є сертифікація для хмарних інженерів нижчого рівня, потім середнього, вищого, а потім можна вже углубитися до девопсу або до тих, хто будує інфраструктуру для машинного навчання, так, такі є, там, для нейромереж. Тобто це... дуже різні підходи можна отримати, якщо проходиш сертифікацію. Ось так. Чи задовільнив питання? Так, дякую.
І ще в мене є одне питання. Які механізми моніторингу та автоматизованої реакції на виявлені проблеми використовуються для підвищення надійності архітектури АВС? Ой, є, їх дуже багато, але найрозповсюдженіший – це CloudWatch. Там можна налаштувати дуже багато, так сказати, трикерів. Наприклад, якщо на нас буде дуже загружена система деякий час, можна буде відправити повідомлення у вигляді SMS або повідомлення на пошту, наприклад, адміністратору цієї мережі. Також можна встановити окремий сервер, наприклад, Elasticsearch. Також нормально. Ну, це вже не сервіс, який... Ні, це, так сказати, вже не окремий сервіс. Хоча є окремий сервіс, змінений з Elasticsearch, але також підходить. Ну, загалом використовується CloudWatch. Тобто, там можна подивитися не тільки на характеристики, наприклад, комп'ютерів. Можна подивитися також трафік, який проходить через них, які IP-адреса так сказати, букають по мережі, в якій знаходяться наші пристрої. Також можна потім ці адреса, наприклад, якщо це якась атака, їх заблокувати, щоб вони не могли до нашої мережі долучатися. От. Дякую за відповідь. Так, добре. Тоді, в принципі, можемо переходити до наступного спікера. Дмитро Олександрович Путирін, ви присутні? Добрий вечір. Я присутній, але, здається, в секції якась 17-ї починається. Люлю, чутно мене? Так, так, чутно. Так, може, Марія Олександрівна, може нам тоді подивитися, та якщо Дмитро Олександрович зараз готовий, то щоб він доповів, чи все ж таки за програмою рухатися? Ну, якщо він готовий, то можна доповідати, в принципі, більше нас спікерів немає. Якщо цієї секції більше нікого немає, ну, давайте тобі я так, дайте мені хвилинку, я за комп'ютером збігаю зараз. Добре, чекаємо. Так. Перепідключаюся з комп'ютера.
Підкажіть, будь ласка, чи чутно мене? Було чутно, зараз не чутно. Чутно, так, гаразд, дякую дуже. Так, ну я, мабуть, камеру виключу, ви мене всі побачили. Так, гаразд, зараз я пошарю скрін. Так, ну, до доповіді запрошується Бутирін Дмитро Олександрович з Національного аерокосмічного університету Жуковського, Харківський авіаційний інститут, з темою розроблення методики та засобів оцінювання інформаційної та кібербезпеки для компаній середнього та малого розміру, працюючих у сфері IT, забезпечення засобів захисту інформації та середовища. Прошу. Вибачте, будь ласка, за довгу тему. Нічого страшного. Так, і сьогодні я б хотів би презентувати свою доповідь саме щодо того, що ви тільки що прочитали. Так, це актуально в нас, так, я працюю сам в ІТ, і ці питання постають в нас вже багато років, і виявилося, що це дуже актуально досить давно, але коли я потрапив на кібербезпекову спеціальність, а для мене це все пішло трохи іншим, з іншого куту, так би мовити, огляду, для мене це було, так. Є актуальність цієї проблеми, тому що, наприклад, за дослідженням нашого харківського IT-кластеру від 2021 року, це, здається, найсвіжіші дані, тому що через війну ми не мали інших досліджень. Ми мали як мінімум 500 працюючих компаній тільки в Харкові. Ми кажемо і про великі компанії, і про маленькі компанії, і про середнього розміру. Я буду сьогодні фокусуватися саме на маленьких та середнього розміру компаніях, яких більшість на ринку, і які пропонують свої сервіси, так, той самий наш експорт послуг на західні ринки. І буду я відштовхуватися від теми саме забезпечення інформаційної та кібербезпеки саме в цих компаніях, як сервісних компаніях, які пропонують свої сервіси. І маючи на увазі, що є не тільки етичні аспекти, а ще є аспекти законодавчі, що, наприклад, щодо захисту даних, щодо захисту персональних даних, такі як GDPR та Data Protection Act в США, так, і GDPR в Європі, але ще є і sensitive дані, які можуть потрапляти так, таким чи іншим чином в середовище компаній, які займаються професійно цією розробкою програм та застосунків, та кого іншого, так, десктопних застосунків для замовників. Так. І тут саме буде фокус на тому, що це не продакшн, а це більше ми кажемо про те, що у кожної такої компанії, яка надає послуги, є своє тестове демо-середовище, і незалежно від того, що це не є продакшном, багато даних потрапляє у ці середовища протягом процесу тестування, протягом процесу відладки, протягом в цілому життєвого циклу розробки цієї програми, так, тому має високий рівень необхідності захисту таких даних не менше, ніж за ті, що в продакшені, тому що дані можуть бути як персональні, так і sensitive дані, які користувачі з боку замовника будуть заливати в систему, так, і тому це дуже важливо з точки зору саме деяких кутів, і, ну, я б сказав би так,
Гроші є одним з тих втрат, статей втрат, які можуть бути, якщо ці дані будуть не захищені, якщо вони будуть вкрадені, якщо вони будуть зламані та пошкоджені, наприклад. Так? Тому є висока необхідність розробляти, так би мовити, ці політики, ці методики аналізу і захисту середовища і забезпечення інформаційної та кібербезпеки. В меті я ставив собі саме дослідження цих основних загроз. Так, в моєї роботі буде багато пов'язано з моделями загроз, з моделями порушників і так далі, так, але тут більш загальна інформація. От, треба буде визначити основні загрози, ризики, потреби у тих чи інших конкретних аспектах, де захищати, що захищати, скільки захищати, так, кількість шарів захисту і так далі. Так. І я визначаю актуальність проблеми захисту цієї інформації, доносячи те, що це дійсно важливо і це напряму пов'язано зі збереженням як репутаційних якихось аспектів, так і фінансових. Для того, щоб в цілому почати робити цей аналіз, треба розрізняти, що ми аналізуємо, і треба розуміти різницю між інформаційною безпекою та кібербезпекою, так? Тому що коли ми говоримо про інформаційну безпеку, ми кажемо про дані, ми кажемо про захист інформації, ми кажемо, що саме ми хочемо захищати, що це інформація, так? А якщо ми кажемо про кібербезпеку, це саме ті методи та ті наші напрацювання, які ми хочемо приміняти при цьому, так, і які ми хочемо внедрити, я забув, як це буде слово, і це стосується саме вже на прикладного рівня, так, це мережі, це ключі і такі інші речі, які пов'язані саме з розділенням розуміння, що таке інформаційна та кібербезпека. Які ми маємо основні загрози та ризики для таких компаній? Так, ми маємо те, що я казав, ми маємо середовища, в яких, скоріш за все, знаходиться не один, а декілька тестових та демо-серверів, наприклад, в яких є різні дані, і такі сервери, на яких це все хоститься, вони можуть бути атаковані як хакерами, так, важлива річ – це коли ми всі працювали в офісі, можлива була крадіжка обладнання, так, зараз це менш така складова, яка, ну, на яку ми трохи менше повинні вже впливати, але вона все одно є. Є віруси та шкідливі програми, які можуть поселитися на сервері та щось поцупити, щось зламати, забезпечити доступ, забезпечити витік даних і так далі. Так? І є ахіллесова п'ята всіх розробників, я можу сказати це без перевищення, без перебільшення, це слабка безпека паролів, паролі типу паспорт, 1, 2, 3, 4, 5, QWERTY і так далі. Це дуже важливий аспект, на який треба впливати при розробці таких методик і намагатися доносити до персоналу, до людей, які працюють, ті самі аспекти, чому це важливо і як це все впроваджувати. Це те, що ми будемо брати як основу, так, тому що вже є багато розроблених стандартів. Окрім того, є багато публікацій, є фреймворки безпекові і таке інше. Тож в нас є дуже багато матеріалів для того, щоб не придумувати все це самим, а слідувати чітким рекомендаціям, які вже прописані, так, і це брати як основу і впроваджувати, базуючись на цьому, ті алгоритми, ті рішення, які ми хочемо використовувати для захисту, так?
Що ми можемо проаналізувати? Так, в нас є декілька методів, які вже можна використовувати, і це відомі методи, які теж якимось чином стосуються і стандартів, які були, про які я сказав раніше. Так, ми можемо перевіряти наші системи, наші мережеві периметри на уязвимість, на уязвимості та проводити всілякі сканування різними засобами, програмами, наприклад, NMAP-ом можемо подивитися, які порти відкриті та таке інше, який софт встановлений і так далі. І можемо сканувати більш глибше, тож для цього всього ми можемо використовувати ці методики. Пенетраційне тестування та аудит безпеки – це окрема галузь, де можна взяти ті методи, які використовуються, і робити все це вже на аплікейшн рівні. До того був мережевий, тут аплікейшн рівень. Так, ми можемо намагатися зламати аплікацію, маючи ці пентести. Їх багато вже написано для білого хакінгу. Ну, мається на увазі саме для кібербезпеки. Можна використовувати ті, які вже доступні. Можна писати свої, намагаючись зламати систему, формувати звіти і розуміти з тих звітів, які повинно, що треба зробити для того, щоб нівелювати або зовсім закрити можливість будь-яких ризиків, так, які можуть виникнути в процесі життєдіяльності цих серверів. Так. Методика управління ризиками – це те, що треба вже приміняти після того, як проведена первинний аналіз, аудити, всі ці сканування, так, треба скласти методику управління ризиками. Ми повинні знати, що оцінювати: конфіденційність, цілісність, доступність, яка у нас аутентифікація, як ми захищаємо мережу. І стосовно цього ми будемо робити так звану шкалу оцінювання, де буде декілька параметрів, які будуть, в які ця шкала, з якими ця шкала буде заповнюватися, так, і на базі цих параметрів ми можемо сформувати вже пріоритетність реакції, і ми можемо сформувати так звану критичність тих чи інших виявлених потенційних місць, де зловмисники можуть зламати систему, вкрасти дані і так далі. Так, ми маємо мету, ми маємо критерії, ми маємо оцінювати, наскільки вони вичерпні, чи гарно ми пропрацювали і подумали про це. Так, що далі? Далі, після розробки методики, ми повинні її впровадити. Так, ми повинні підготуватися, ми повинні все це шкали створити, так, визначити наші показники, оцінити і починати впровадження, і вже саме на прикладному рівні робити захист мережі, перевіряти аплікації, фіксити аплікації, ті, які розробили, так, і робити це в ключі того, що вони не будуть зламані в майбутньому, або може бути значно зменшена можливість такого зламу і витоку даних. Так? Ми маємо декілька рівнів, так, які ми можемо захищати. Ми можемо обирати засоби, так, наприклад, фізичний рівень, це все ж таки знов до офісів. Ми зараз, завдяки тому, що відбувається, не можемо працювати в офісах, так, і але це я кажу про Україну, а фізичний рівень, наприклад, є дуже актуальним для західного ринку. Так, вони всі повернулися до офісів, вони всі працюють, тому ми повинні знати, що ніякий зловмисник не може потрапити всередину. Так, це повинна бути фізична охорона. А ми повинні охороняти шляхи комунікаційні, так, захист цих мереж. І
Також живлення важливе, так, і резервне копіювання, про яке ось нещодавно ми спілкувалися, так, це одна з важливих речей. Логічний рівень – це використання авторизації, аутентифікації, контроль доступу, це всі розробки політик та різних заходів щодо саме рівнів доступу, розмежування прав, введення системи ролей, а для користувачів, так, щоб був виконаний принцип, юзер повинен отримати найменш необхідний рівень доступу для виконання своєї роботи, йому не треба мати більш широкі права, якщо в нього це не продиктовано якоюсь роботою. Так. Мережевий рівень – це наші протоколи, наші VPN, наше шифрування, там же може бути і криптографічні елементи, там же можуть бути бренд-маури, тож сегментування мережі, це все захист на рівні саме мережевому. От. І на рівні додатків ми захищаємо наші програми від вірусів, так? Ми намагаємося розуміти, чи хтось має віддалений контроль за нашим комп'ютером, чи за сервером, чи будь-яким іншим умним, розумним пристроєм у нашому нетворку. Так? Далі можна впроваджувати такі речі, як система моніторингу, ми можемо бачити аномальну активність, ми можемо аналізувати трафік, ми можемо закривати, наприклад, у разі DDoS-у, закривати ті чи інші IP-адреси, блокувати і так далі. Багато засобів саме можна розробити, базуючись на тому, що скаже моніторинг. От, є в нас системи виявлення вторгнень, це особливі додатки, які вже навчені, так би мовити, і є навіть AI-застосунки, які аналізують безпековий периметр, і теж намагаються виявити аномальну активність, зрозуміти, що ця програма не є доброякісною, так би мовити, так, і посилати всілякі альорти, нотифікації, сповіщення, вибачте, тим, хто в цьому зацікавлений, і як це там визначено з точки зору політик безпеки компанії, хто в цьому зацікавлений. Ну і шифрування – це те, що без чого зараз неможливо жити, і це є вже стандартом, так, скільки там років 6-7 тому всіх змусили переходити на HTTPS, і, типу, навіть зараз, якщо зайдеш на сайт, де немає сертифікату, це вже є підозрою, так, до цього сайту, в його безпечності, надійності і так далі. На таких сайтах навіть імейл не треба вводити, не те, що про дані картки казати. Так? Тому шифрування дуже важливе, і не тільки SSL мається на увазі, але й шифрування на рівні комунікації між застосунками, між мережевими приладами і так далі. Ну і для захисту мережевого середовища ми знову ж готуємося, аналізуємо, визначаємо, що треба захищати, впроваджуємо наші методики, тим самим ми попереджуємо ті загрози, які можуть бути, але ж все одно мати треба план реагування, якщо трапився інцидент. Треба розуміти, який цей план, він повинен бути прописаний, повинні бути сповіщені необхідні люди, повинні бути зроблені необхідні шаги, які, кроки, які прописані в протоколі реагування, так, і повинні бути зроблені висновки. І після цих висновків повинно пройти природне вдосконалення систем з обов'язковим слідкуванням далі, так би мовити. І ми можемо ще забезпечувати безпеку даних та їх зберігання. Це регулярні бекапи, ми про них вже розмовляли сьогодні. Безпечне зберігання, так, дані треба хранити, можливо,
в зашифрованому вигляді, можливо, в захищених мережах, де немає доступу ззовні, так? І от як ви один із виходів, це хмарне зберігання, так? І ці дані треба зберігати, щоб до них завжди був доступ, щоб можна було відновитися, щоб можна було зберегти те, що важливо для клієнта. Ну і повертаючись до висновків, скажімо так, я вже трохи сказав про це, ми, працюючи в цьому бізнесі, ми маємо багато речей, які треба зберігати саме для клієнта. І це дуже впливає на репутацію компанії, на репутацію нашої країни, як безпечної країни для розміщення бізнесу, так? І це дуже впливає на наші статки напряму. Тобто, якщо ми не надійні, навряд чи ми зможемо отримати гарного клієнта, якщо немає довіри до компанії, буде важко заробляти, а таким чином буде важко приносити в нашу державу дохід, так би мовити. Дякую за увагу. Готовий відповісти на ваше запитання. Дякую за чудову доповідь. Є в когось питання? Прошу. Дякую за дуже інформативну доповідь. Дивіться, у мене перше таке питання. Які основні критерії та методології використовуються при оцінюванні рівня інформаційної та кібербезпеки в компаніях середнього та малого розміру у сфері IT? Першу частину трохи не почув. Які основні критерії та методології використовуються при оцінюванні рівня інформаційної та кібербезпеки в компаніях? Критерії, дивіться, ну немає однозначної відповіді, які саме критерії. Дуже залежить від розміру компанії і дуже залежить від клієнтів і типу клієнтів, з якими компанія працює. Так? В нас найбільше, так би мовити, слабка частина – це люди. Так, вони не розуміють, що воно дуже важливе. Тому руководство компанії та керівництво повинно розробити з потрібними технічними спеціалістами ті критерії під особливості компанії. Ми не можемо виявити сет, який є стандартним. І взагалі всі ці критерії та методики треба брати зі стандартів, які вже існують. Тобто ми беремо і дивимося, які нам підходять. Так? Я не знаю, чи відповів я на ваше питання. Так, але... так. Я зрозумів, дякую. Дивіться, і наступне моє таке питання. По-перше, чи розглядали ви стандарти міжнародні та українські з кібербезпеки? Тому що я бачу, у вас багато термінології. Так, звичайно, я розглядав. Я бачив відмінності, тому що все ж таки я вимушений визнати, що в Україні, на жаль, ми ще не дійшли до тих рівнів, які існують на Заході, так? І є стандарт, наприклад, там ISO 27001, в нас впроваджений у 3 або 4 великих компаніях, і це, ну, це дуже складно зрозуміти, чому ми не хочемо це робити досі, так? Але це, мабуть, десь туди, в сторону ментальності та етики, в нас трохи дивне відношення. Я практикуючий працівник IT-компанії такого розміру, так? І я розумію, що дуже багато зусиль треба приділяти цьому, для того, щоб сказати, от, хлопці, дивіться, от ISO, його треба виконувати. Та навіщо нам це ISO? Отак от вони відповідають. Тому так, тому я аналізував, я дивився, і я бачу різницю між нашими стандартами та стандартами, які є на Заході, але все це, я думаю, питання часу. Це треба вдосконалювати, розвивати, і ми намагаємося саме цим займатися, і мені здається, на цій конференції теж. Добре, зрозумів. Дивіться, і тоді уточнюю, що питання з цього витикає у мене. Чи можливо і як можна адаптувати існуючі стандарти кібербезпеки для використання в компаніях з обмеженими ресурсами та бюджетом? Дуже цікаве питання, тому що саме у моїй доповіді було про бюджет, що є обмежений бюджет, так, і я скажу так, наразі
купи стільки, скільки ти зможеш. Так? І тут, знову ж, залежачи від розміру компанії, так, ми беремо якийсь абсолютний мінімум, наприклад, так, якщо компанія не має достатньо грошей для впровадження цього, і починаємо поступово рухатися в цьому напрямку. І нашаровувати ці стандарти, так, їх впровадження один за одним, до того маючи слабку позицію, але нашаровуючи, набираючи ці, як би мовити, поінти, так, очки, і таким чином мати вже, як себе рекламувати. Окей, в мене вже є ISO 27001, чи в мене його ще нема, ми впровадили те та те з точки зору стандартів захисту інформаційного і кіберзахисту, так, і от таким чином йти. Але можливість є, ну, треба тільки зрозуміти, скільки на це потрібно часу і чи зможе компанія до того вижити на ринку, так, з точки зору саме цього. Добре, я зрозумів, дякую. Дякую за запитання. В'ячеслав Сергійович. Якщо можна. Дмитро Олександрович, дякую також за вашу доповідь. Ну, мені трошечки лячно від того, що, ну, це тема з одного боку зрозуміла, так, вона життєва. З іншого боку, дійсно, як зробити оцінки про ті, які говорив Георгій Андрійович, про критерії, власне. Оскільки ж я хотів сказати, так, ви більше говорили про інформаційну і кібербезпеку, так? Там на перших слайдах ви згадували елементи і фізичної безпеки, так? Тобто безпеки, пов'язаної з тим, що може бути просто, ну, втручання осіб, які, ну, порушують саме фізичну безпеку і там потрапляють до офісу тощо. Ну, тобто це ще одна складова. Це перше. Ми розуміємо, що для того, щоб забезпечити безпеку, я кажу безпеку, ну, назвемо її IT-безпеку, це інформаційна і кібер, і там складова фізичної, система має бути рівномісною, правда? Інакше, так. Якщо ми, ну, зрозуміло, не буду коментувати, так? Тобто моє перше питання, воно стосується саме того, як забезпечити рівномісність складових безпеки для компанії. Це дуже гарне питання. Дякую, Слава Сергійович. Давайте я буду казати на прикладах, тому що в мене такі приклади є. Елементарно, починаючи з фізичної безпеки, так, є офіс, який розташований на 4-му поверсі якоїсь будівлі, так, є охорона, яка надається саме компанію, яка здала в оренду цей офіс, так, в них є камери спостереження, фізичні охоронці, люди, так, тож це перший рівень, і двері на магнітику, так, це вже перший рівень, так, є охорона, яку наймає компанія на рівні поверху, і є теж камери, і є людина, яка за цим стежить, так, серверна. Вона зачинена на замок і може бути відчинена тільки, якщо є три підписи на конкретному направленні у цю серверну для конкретного системного адміністратора. Тож фізичний рівень, наприклад, ось так. І це я кажу про те, що було. І компанія, яка при цьому винаймала цей поверх, так, вона не мала багато витрат саме на ці засоби, тому що це було забезпечено. Компанія витрачала тільки на свого охоронця, так, а охоронці внизу і там оці протоколи, які були вже прописані на рівні тієї будівлі, так, вони вже існували, і це вже декілька шарів, так. Те, що стосується вже рівню, наприклад, там логічного чи мережевого, коли ми кажемо про сервери, коли ми кажемо про розробників, які працюють в сфері, так, ну, по-перше, повинна бути якась гігієна. Гігієна, яка існує в головах, так, але обов'язково мати набір документів, починаючи від того ж самого NDA, який підписується між співпрацівниками та керівництвом, так, ну,
між entity, та, яка винаймає цих працівників. А є політики безпеки, які прописані на рівні IT-відділу. IT-відділу того відділу, який в Америці IT-відділ. Так? Це сисадміни, це там ті люди, які займаються саме захистом чи налагоджуванням фізичної мережі та логічною, я маю на увазі, вже брендмаурів і так далі, і тому подібне. Ці політики потрібні бути прописані. Це не дуже важко, але це займає час. І якщо ми кажемо про комерцію, про бізнес, керівнику дуже складно виділити на це гроші зазвичай. Але в моєму випадку в мене був дуже наполегливий лідер сисадмінів, так, і він змусив нас всіх прочитати, узгодити і домовитися, що це буде так. І в такого розміру компаніях, да й в великих теж, є проблемка, яка стосується матричного розподілу праці, так, і в цілому системи управління компанією, де немає ієрархічної системи, де один директор сказав, і всі виконують, так. І тому тут це дуже важливо мати централізоване сховище для документації, в якому є публічна частина і закрита частина, і в публічній частині всі ці правила прописані, і все це зазвичай знаходиться в вебі, і є інструменти для підпису, не є ЦП, я маю на увазі поставити галочку, так, що ти ознайомився, і це все може бути відслідковано. Тому тут багато чого можна робити, але, як я і казав, коли обмежені ресурси, на це повинен час, і на це треба витрачати гроші. Дякую за вашу відповідь. Мені здається, тим актуальніше тема вашої магістерської роботи, оскільки мені здається, незважаючи на те, що існує там 27.001, так, інші стандарти, інші вимоги, виходить, все рівно от цей профіль вимог і їх оцінка. Кожна компанія проходить самостійно, і так би мовити, своїми проблемами, так? Тому, мені здається, якраз дуже важливо було побудувати такий профіль вимог і інструментів для оцінювання об'єктивно цих вимог. А стосовно рівномісності, мені здається, тут треба визначити все ж таки ключові складові і спробувати оцінити їх або метриками, ймовірності це складно, трошки науково, так би мовити, образно, але, можливо, не дуже ефективно. Тому все ж таки, коментуючи вашу відповідь, мені здається, має бути набір вимог і набір відповідних метрик, які визначають, наскільки ці вимоги виконуються. Одною з таких метрик у моїй компанії було, а скільки паролів було у Slack'і. Дуже було цікаво спостерігати, коли ти кажеш, хлопці, не треба паролі писати на заборі. Та це ж Slack, це ж наше внутрішнє. Я кажу, ні, це на заборі, тому що ми розшарили це в чат, де є 10 людей, і там пас. Навіщо так? Є vote, наприклад. Так, є простіші програми комерційні, там OnePassword, наприклад, так, це все має обмеження доступу. І тут так, якщо ми пишемо паролі на заборі, і при цьому в нас суперзахищена мережа, то це нерівномісно. А от якщо ми обрали це, визначили мінімальні рівні, узгодили їх, впровадили, пішли далі. Нашаровуємо. Я з вами абсолютно згоден. Дякую. Дякую вам. Так, і ще теж хотіла задавати питання. Які технологічні рішення та інструменти найкращі, на вашу думку, та їх можна рекомендувати для захисту інформації та середовища в компаніях середнього та малого розміру у галузі IT? Це дуже цікаве питання з огляду на те, а де
от ця вся інфраструктура, наприклад, знаходиться. Ну, якщо ми кажемо саме про інструменти, а не про фізичний рівень, який ми вже поспілкувалися, про який, а саме про інструменти, які вже можна використовувати. А якщо ми, наприклад, в AWS, який ми сьогодні спілкувалися, про який, то там одні рівні, одні там інструменти, які є вже як на рівні сервісів, так, наприклад, якийсь Cognito, так, для identity management, так, є загальні практики щодо налаштування мереж і розділення на різних мережевих рівнів, саме, наприклад, у інфраструктурі того чи іншого клієнту, так, і там теж можна використовувати зв'язки з сервісів, які є всередині. Там є сервіси логування, CloudTrail, CloudWatch, є оцей Cognito, як сказав я, так, і багато іншого. А якщо ми кажемо, наприклад, про bare metal і self-hosted, так, сервери, то ми можемо використовувати багато open-source solution-ів, їх дуже багато. А один з них, наприклад, я згадав, так, це HashiCorp Vault, це софтвер, який дозволяє зберігати паролі. Так, мати різні рівні доступів до паролів, групувати їх за командами, так? Це, ну, це найвищий стандарт, так? Не стандарт, вибачте, це на ринку крутий гравець, так? Що ми маємо тут? Є сканери опенсорсні, які можна використовувати, як я казав, Nmap, так? Ми можемо подивитися порти, ми можемо подивитися відкриті порти, який софт на них відзивається, чи встановлений, чи ні, так? Мережеві екрани – це теж стандарт вже, так? Будь-які речі такі можна використовувати. Є багато аналайзерів, які можна запускати проти інфраструктури, які намагаються відсканувати ті чи інші потенційно вразливі і потенційно вражаючі елементи. Так? Є сайти, наприклад, на WordPress, ну це ж діра, і всі це знають. Так? І деякі файли розпізнаються такими сканерами, як vulnerable, так? Вони небезпечні, і їх просять там видалити системні адміністратори, зазвичай там на хостингах, так? Чи таке інше. Це все open source. Це все дуже гарно шукається і підбирається під конкретні потреби. Так, ну, декілька імен я вже назвав. Ну, це треба глибше вивчати, а в залежності від потреб тієї чи іншої компанії. Сподіваюся, відповів. Так, дякую. І ще в мене одне питання. Які стратегії та підходи можуть бути використані для підвищення усвідомленості персоналу щодо кібербезпеки в компаніях малого та середнього розміру в сфері IT? Стратегії та підходи, дякую за запитання. Стратегії та підходи дуже, як би мовити, вже відомі. Ми не можемо стверджувати, що ми безпечні, так, у лапках, а якщо персонал не знає, як бути безпечним. Це досить стандартна процедура прописування цих політик і навчання персоналу. Кожен повинен бути обізнаний, кожен повинен ознайомитись та, наприклад, підписати документ, в якому написано, що ваші девайси, ви там самі менеджити, так? Наші девайси вже менеджуються дуже гарно, так? Треба робити так, так робити не треба, так? От такі речі, вони досить прості, але не завжди люди на поверхні їх бачать, і, як я і казав, оця мінімальна гігієна людини, яка працює з даними клієнта, вона повинна бути в голові, але без тренування і без впровадження протоколів поведінки всередині середовища компанії, без цього неможливо. Тому це треба писати, це треба доносити, на це треба отримувати зворотній зв'язок, і кожен повинен, так би мовити, кивнути. Я зрозумів, я буду робити, як ви попросили. Ну, це я от так приблизно бачу. Дякую за відповідь. Дякую вам.
Добре, тоді... Дмитро, дякую ще раз ще за доповідь. Так, Марина Олександровна, прошу. Так, я хотіла поблагодарити всіх спікерів за доповіді і надати фінальне слово вам. Добре. Так, ще раз хочу сказати, щиро дякуємо всім учасникам за їхні цінні доповіді та активну участь у другій секції конференції SCIFIC, яка на даний час, можна сказати, підійшла кінцю, тому що Дмитро був останнім доповідачем на сьогодні у нас. Тому хочу ще додати, що ваші дослідження та співпраця внесли вагомий внесок якби у наше наукове співтовариство, у працю, у розвиття технологій та IT-технологій. Без вашого вкладу ця подія б не була б такою вдосконалою, цікавою. Дякуємо за вашу пристрасть до науки та розуміння важливості обміну знаннями. Нехай ваші, як би кажемо, дослідження продовжувались, надихали та відкривали нові горизонти та знання, як для вас, так і для подальших поколінь. В'ячеслав Савельович, вам є щось додати? Я хотів би підтримати всі ваші слова і висновки, але організаційне питання. Все ж таки, можливо, хтось орієнтується на програму і після перерви, там от відповідно до програми, хтось ще доєднається, то може нам це врахувати і під'єднатися там через кілька хвилин. У нас за програмою перерва, здається... Коли мала бути, чи має бути? А вона вже прийшла, так? Вже пройшла. Ну, давайте вирішимо якимось чином, бо бувають такі ситуації на конференціях великих, міжнародних, коли людина каже, а я орієнтувався на програму, і я під'єднався, а нікого вже не було. Так, ну, тому там все завжди... теж за часом проходить відповідно. Ну, ми вирішили раціонально підійти, і от Дмитро Олександрович виступив, щоб не очікувати, але тоді, можливо, треба просто помоніторити трошечки тут цей... В'ячеслав Сергійович, я тут залишуся, я буду на двох, як би мовити, ресурсах, як і на пленарному засіданні, на першій секції, так і тут. Якщо десь хтось додасться, тоді... Добре, тоді гукайте, і ми... Так. Я також, в мене на смартфоні перша секція. Добре, дякую ще раз всім за цікаву роботу, цікаве обговорення. Перед разом. Дякую. Дуже дякуємо вам. Дякую. Тобто зараз, дивіться, учасники нашої конференції, зараз поки що переходите по можливості на першу секцію. Там, дивитись, там ще є три або дві доповіді, як сказали модератори першої секції. Тобто можете приєднатися і там задавати питання. Добре, дякуємо. Дякуємо, до побачення. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення.